після чого кандидат стає на коліно, а отець єпископ промовляє над ним молитву присвячення. Важливий день в житті кожного, хто вирішив посвятити своє життя служінню Богу. Відтак у Римокатолицькому соборі Святого Мартина відбулося висвячення отця Теодора на священника. Службу рукоположення, тобто висвятина священника, провів єпископ Антал Майник. Він себе посвячує Богу, і єпископ молиться за нього, і він стає із таким чином священником, Богу посвяченою особою. Це священство – перший етап цього висвячення діакона. Воно вже рік тому назад було, і тепер другий ступінь священства, коли стає діакон священником. Після важливої служби отець Теодор розповідає про свої емоції в цей важливий для нього день. Зараз маю такий досить буревій у своїй голові, що, напевно, важко би сказати, що він для мене значить. Дуже важливий день в моєму житті, до котрого я багато років готувався. День, коли сам Господь Бог через посередництво його слуги, нашого владики Антала, посвятив мене до лави своїх служителів, до лави своїх священників. Додає, що говорити про те, чому вирішив стати священником, йому складно. На це питання важко відповісти, тому що для мене воно звучить так, як коли для закоханих питають, а чому ви любите один одного? Якщо коротко сказати, то я думаю, що я хотів стати священником, щоб служити Святій Матері Церкві і служити для спасіння душ, і так само для спасіння своєї власної душі. Віктор Теодор Пилип навчався в Центральній духовній семінарії в Будапешті, в Угорщині. Здобув освіту кантора-органіста та працював органістом у храмі в Хусті.